пацієнтів треба почистити печінку, вводять медиків у шок. Невозможно очистить печень, тому що этот орган не загрізняється. Печінка за добу відфільтровує 4,5 тонни крові. Для порівняння це 450 відер. Із цього об'єму вона вибирає літр грязі під названням жовч і намагається через жовчний пузирь вибросити в кишечник. Учитывая то, что печень вырабатывает желчь раз в 5 больше, чем помещается в желчном пузыре, пятикратный прием пищи позволяет убрать эту грязь. Если харчуватися рідше, відбувається застій жовчі, і здається, єдиний вихід – штучно злити її у кишечник. Тому люди починають провокувати жовчний міхур на скорочення, вживають сало, п'ють олію чи воду з медом, наче серце. Але медики попереджають – це небезпечно для здоров'я. З часом це неминуче провокує утворення піску, а за ним и желчных каменцов. Вот такие вот действия по очищению печени, они могут привести к тому, что человек попадет на хирургический стол. С одного боку, сбалансованное п'ятиразове харчування сприяє нормальному викиду желчи на їжу и обеспечивает вільне місце для наступної порції. З іншого, насичує печінку усіма необхідними компонентами для злагодженої функції головного фільтра крові. Это и витамины, это и минералы, это и жирные различные кислоты, это и фосфолипиды, которые стабилизируют клеточную мембранку и способствуют тому, что клеточка печеночная очень хорошо начинает работать и выводить все те токсины, которые образуются в печени. Відтак єдине, чим ви можете допомогти своїй печінці, врегулювати щоденний раціон.